шановні колеги, хочу сказати коротеньку статистику про те, що ми вже з лютого поточного року виплачуємо субсидії готівкою. В середньому це 119 мільйонів місяць і 105 тисяч домогосподарств. Власне, цей опалювальний період вже завершився, і в травні ми розпочинаємо виплату готівкової субсидії за квітень місяць тим домогосподарствам, яким після перерахунку, тобто ми розуміємо, що опалювальний період закінчується по половині квітня, і тому субсидія менше, і тому менша кількість домогосподарств отримає вже за квітень в травні субсидію. Це на загальну суму 81 мільйон гривень і 92 тисячі домогосподарств. Виплата готівки, хочу зазначити, не вплинула на збільшення заборгованості. Тобто заборгованість за інформацією надавачів послуг за оплати природного газу, електроенергії, навпаки, тобто зменшилася заборгованість. І, власне, і дякую вам, і дякую засобам масової інформації про те, що ми донесли людям, що субсидія, яка надається державою, потрібно використовувати для оплати житлово-комунальних послуг. І це радує, тому що люди, які зекономили готівкову субсидію, мають право її використати для власних цілей. Що хочу сказати і нагадати жителям Тернопільської області про перепризначення субсидії на неопалювальний період, так званий літній період 2019 року. Субсидія буде перепризначена автоматично, без звернення громадян, окрім деяких категорій громадян, яким необхідно буде звернутися заявою та декларацією та іншими необхідними документами, які в залежності від складу сім'ї. Це потрібно звернутися обов'язково за перепризначенням субсидій на літній період орендарям житла, внутрішньопереміщеним особам, тим сім'ям, яким субсидію призначено не на всіх членів сім'ї, тобто не на всіх зареєстрованих в складі сім'ї. Якщо хтось не зареєстрований і не проживає, потрібно звернутися також за перепризначенням субсидії. Там, де працездатних громадян відсутні доходи або доходи менше мінімальної заробітної плати, і тим сім'ям, в яких відбулися зміни в складі сім'ї. Оцим категоріям, які я лічив, цим категоріям громадян необхідно звернутися за перепризначенням субсидії. Також хочу нагадати, що субсидія буде розраховуватися на підставі доходів 3-4 кварталу 2018 року. Також необхідно зазначити, що субсидія не призначається, не перепризначається, якщо є заборгованість по сплату у сплаті за житлово-комунальні послуги за період більше місяця. І її розмір цієї заборгованості перевищує 340 гривень. Тоді субсидія не перепризначається до погашення такої заборгованості, або вона мусить бути реструктуризована з надавачом послуг, тобто підписано відповідний договір про те, що підприємство, надавач послуг, домовляється з отримувачем послуг про реструктуризацію такого боргу.